попередній список виборців і запрошення нами було вже виготовлено, надруковано, і вчора ми передали все повністю дільничним виборчим комісіям. Коли вони рознесуть, я не можу сказати, не знаю, як будуть працювати комісії, але за 10 днів до дня голосування запрошення мали би бути доставлені виборцям. Станом на 9-ту годину сьогодні маємо 208 285 виборців. Це внесених до Державного реєстру виборців з адресою місто Хмельницький. Кількість виборців у списках буде різнитися і зараз різниться. Чому? Тому що, найперше, багато хмельничан змінили місце голосування, які йдуть у зв'язку з відпочинком, іншими причинами. Так само багато виборців змінили своє місце голосування на місто Хмельницький. Ця кількість, яка є в Державному реєстрі, і кількість у списку виборців не буде співпадати. Знову ж таки, в уточненому списку буде ще інша цифра, тому що сьогодні нам подають відомості органи реєстрації Державної міграційної служби, військової частини по тих виборцях, які за останній період вибули або прибули за відповідною адресою.